Як зробити якісний бальзам-кондиціонер для волосся без силіконів? Не так вже й важко. Додивляйтесь це відео до кінця, і я покажу вам покроковий процес виготовлення такого бальзаму на емульгаторі Danox. В рецепті я використовую рослинні зволожуючі та кондиціонуючі компоненти, натуральні олії, а також фітостероли і гірчиці. З вами Олена і канал «Косметична кухня Б'юр», на якому я ділюся унікальними рецептами приготування натуральної косметики своїми руками. Якщо ви новачок в кремоварінні і не вмієте самостійно складати рецепти, тоді підписуйтесь на цей канал та обов'язково натискайте лайки. Мені буде дуже приємно. Для виготовлення кондиціонуючого бальзаму для волосся мені потрібен ось такий набір компонентів. Стакани, ложки, а також точні ваги. Купити інгредієнти для виготовлення ви можете в магазині Biur.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Мій рецепт ділиться на три фази. І спочатку я приготую фазу номер 1. Не в стакані в мене вже відміряно необхідна мені кількість гарячої води температури приблизно 65-70 градусів Цельсія. І в нею я додаю 4,5% спеціального кондиціонуючого емульгатору для волосся Danox. Така кількість емульгатора дозволяє отримати середню вязкість, яка підійде під пляшечку та дозатор. А ось якщо вам потрібен щільний бальзам під баночку, можете збільшувати кількість Danox до 6-7%. Далі цю суміш я грію на водяній бані приблизно 20-30 хвилин, періодично перемішуючи, допоки емульгатор не розчиниться у воді. А тим часом я приготую фазу номер 2, де я змішую 3% фітостеролів гірчиці Plantasens Crambisol, 1,5% рафінованої олії жожоба, 0,5% вітаміну Е, який також називають токоферолом, та 1% консерванту Euxyl PE9010. Я спеціально обрала консервант, який не знижує кислотність готового засобу, адже сам по собі розчин емульгатору Danox буде мати низький pH. Якщо ви замінюєте консервант, це не проблема. Головне, слідкуйте за кислотністю емульсії до моменту додавання активів. І останнім компонентом в цій фазі я додам рослинний кондиціонуючий компонент Softisan 1%. Це чудова альтернатива поліквотерміуму. Також хочу нагадати вам, що раніше я вже знімала відеоурок про те, як виготовити кондиціонуючий спрей для волосся, який не потрібно змивати. Переходьте за підказкою для перегляду. І далі фазу номер 2 мені також потрібно відправити на водяну баню, щоб вона нагрілась до такої ж температури, як і водна фаза. Фазу номер 2 я буду відправляти на водяну баню, коли емульгатор вже майже розчинився. А поки всі ті компоненти нагріваються на водяній бані, я приготую активну фазу номер 3, яку я вже взяла 5% дистильованої води і розчиняю в ній 2% кондиціонуючого для волосся гідролізату пшениці, а також 0,5% зволожуючого пантенолу. Після депантенолу я в активну фазу додаю 1,5% амінокислот шовку для зволоження волосся. І далі додаємо 1,5% інуліну, який буде додатково кондиціонувати волосся і створювати на ньому захисну плівку. Гарно все розмішуємо до розчинення і переходимо до емульгування. Далі я знімаю обидві фази з водяної бані і переливаю жирну фазу у водну фазу при перемішуванні. І далі я продовжую це перемішування до створення однорідної емульсії. Спочатку я використовую міксер, а потім можна перейти до ручного вимішування або покласти стакан на магнітну мішалку. І після того, як ця суміш охолола до температури приблизно 40 градусів Цельсія, я ввімкну магнітну мішалку. Як ви бачите, між магнітною мішалкою і стаканом, тому що він гарячий, в мене стоїть ось такий ось захист. Тобто я вмикаю магнітну мішалочку, беру фазу номер 3 з активними компонентами, яка вже була раніше підготовлена, і додаю. І залишаю всю цю красу розмішуватись на магнітній мішалці, допоки ця емульсія не охолоне до кімнатної температури.
Після повного розмішування емульсії нам потрібно перевірити її рівень кислотності. Як ви бачите, мій pH-метр показує кислотність приблизно 4. І тепер моя задача її трішечки підняти. І піднімаю рівень pH я за допомогою 20% розчину натрій OH. Кислотність свого бальзаму-кондиціонеру я буду робити на рівні 4,5. Ви ж можете коригувати кислотність від значення 4,0 до 4,5 за вашим бажанням. Головне, перевіряйте, які компоненти ви додаєте в ваш кондиціонер і при якому рівні pH вони зберігають свою стабільність. Якщо ви бажаєте додати до вашого кондиціонеру якийсь аромат, найкраще буде додати його в ще теплу, не охолоджену емульсію. Це можуть бути ефірні масла, бленди чи синтетичні запашки. Зараз моя емульсія виглядає ось так, але хочу сказати, що остаточна вязкість з'явиться через 24 години і емульсія стане ще трішечки густішою. Також хочу додати один цікавий нюанс для тих, хто працює з цим емульгатором перший раз. Краще всього зробити емульсію жирної і водної фази, виміряти її pH і тільки після цього додати активну фазу. Я вже говорила на початку відео, що Denox має достатньо кислий рівень pH, сам розчин емульгатору Denox. Тому, щоб не деактивувати деякі активні компоненти, краще змішайте водну жирну фазу, отримуєте емульсію, вона охолоне до температури 40 градусів Цельсія, ви виміряєте рівень кислотності, відкоригуєте його приблизно до значення 4,0 або, можливо, вище, якщо потрібно вашим активним компонентам. І тільки після того додавайте активну фазу і в кінці вже робіть остаточне коригування рівня кислотності. Скажіть, будь ласка, чи працювали ви з цим емульгатором раніше і чи цікаво стало його спробувати після нашого відео-уроку? Адже ціна на Denox дуже приємна і дозволяє створювати засоби за доглядом для волосся за помірною ціною. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео-уроки, а також рекомендую переходити вам на інші відео та передивлятись. Всім до зустрічі через декілька тижнів.